Сміла отримала 3 потужних генератори. Це дасть можливість забезпечити стабільну роботу критичної інфраструктури міста в разі зникнення світла. Дані агрегати є підтримкою нашої країни від міжнародних донорів. Керівництво Сміли вже почало продумувати варіанти, як максимально ефективно застосовувати ці генератори, де вони мають бути розташовані та які ще матеріали потрібно для їх установки і під'єднання. За літо, запевняє міський голова Сергій Ананко, впораються. Завдячуючи тісній співпраці обласної військової адміністрації, районної військової адміністрації, наше місто сьогодні отримало 3 генератора надпотужні. Це один потужністю 825 кВт, один 650 і третій 200 кВт. Сьогодні вони вивантажені на комунальному підприємстві «Водгео». Технічними працівниками на завтра буде зібрана нарада з МРЕМом, з нашим, з ТЕЦ, із «Водгео». Прийнято буде рішення, як ми їх і де застосовуємо. Основне – це забезпечення стабільного водопостачання, стабільного водовідведення і стабільного теплопостачання в зимовий період. Тому що ми пережили цю зиму з блекаутами, з відключенням світла. Слава Богу, вона пройшла, але ми готуємося до нового опалювального сезону 2023-2024 і до нової зими. Тому я дякую всім причетним до цього прекрасного моменту. Я дякую Ігорю Івановичу Табурцю, Валерії Олегівні Бандурко за те, що ми спільно разом місто влітку готується до зимового періоду. Які можливості воно надасть? От скільки котель зможе працювати? Чи це вже тільки після наради? Ну, вже після наради, коли ми технічно визначимо технічні можливості, в загальному нам для того, щоб забезпечити місто, об'єкти критичної інфраструктури, нам потрібно 1,5 мегаватт. В принципі, ці 3 агрегата, якщо їх сумарну кількість зложити, вони нам забезпечують 1,5 мегаватта, але у нас об'єктів критичної інфраструктури знаходиться значно більше, ніж 3. Тому ми будемо з МРЕМом проводити нараду, як ним їх ув'язати в загальну систему електроживлення, щоб у нас не тільки 3 об'єкта критичної інфраструктури працювало, а в загальному вся критична інфраструктура, завдячуючи цим 3 генераторам. Тобто є час приготуватися, да, до можливості? Нам підготовчі роботи, звичайно, провести, закупити відповідне обладнання, тому що треба кабелі, треба відповідні ресурси для того, щоб його під'єднати. Звичайно, вони надпотужні, споживання буде і дизеля дуже велике, тому на завтра запланована нарада, ми проведемо оперативочку таку, приймемо технічне рішення, у нас попереду ще 3 місяці, я думаю, за 3 місяці ми визначимо, де нас буде. Основне для нашого міста – це забезпечити, повторюсь, об'єкти критичної інфраструктури, щоб ми були з водою, з каналізацією і були з теплом. Все інше, я думаю, що ми перетерпимо.